У Чаській об'єднаній територіальній громаді подарували 5 новеньких авто. 10 квітня представники міської ради вручили ключі від іномарок старостам сіл та селищ – Блиставиці, Гаврилівки, Луб'янки, Ворзеля та Мироцького. Було закуплено ось 5 таких красивих автомобілів з повною комплектацією, з усім необхідним. Зараз вже доукомплектовуємо штат водіїв і вже буквально з сьогоднішнього дня ці старостати вже будуть їздити на таких прекрасних, чудових автомобілях. Автомобіль буде на місці, в кожному населеному пункті. Ми підбираємо водіїв з урахуванням того, щоб це були місцеві жителі, відповідно. І це не значить, що це автомобіль для того, щоб там возити одну посадову особу. Це водій для старостату, для населеного пункту. Для потреб амбулаторії, для потреб того ж старостату, для потреб школи, інших бюджетних установ у випадку необхідності. Як показує практика, така необхідність є. Старостам автомобілі сподобалися, вони їх роздивлялися, сиділи в них та фотографували. Річ, скажімо так, потрібна, тому що оперативно вирішувати якраз ті завдання, які стоять перед громадою, і, скажімо так, швидко реагувати на ті виклики, які будуть по поставлених завданнях, там і доставка, скажімо так, і документації, і ЦНАП уже буде працювати, то, в принципі, ну, дуже задоволені і, не знаю, емоції, звісно, переповнюють. Йоли, пали, все. Так, я вже боюся нажимати. Приємне враження, звичайно, що новий автомобіль буде служити громаді.